Привіт, усім добра! Вітаю вас на каналі Mega Спершу покажу, що це таке. Це лінійний актуатор. Складається він з болтика, гайки. Болтик загострений. Для чого покажу в наступному відео, там ссылка в описі, то для мого лазерного ЧПК. А в принципі, що воно з чого складається? Гайка запресована в такий, нішу у спеціальному диску. Там є. І запресована між двох таких дисків, як такий сендвіч, гамбургер, щось таке, але не їстівне, як печиво Орео. Коротше, дуже схоже, до речі. Вставляється воно в спеціальну ту. Там воно з одного боку вставляється, з іншого воно не може випасти. Так, влаштовано. На 3D-модельці, може, покажу. Але тут суть в тому, що за счет того, що шестигранна шляпка болта заходить у направляючу, там з невеличким зазором вона просто вільно пересувається, але не дає обертатися різьби. І тому, коли обертаєш диск, в ньому ж гайка, в залежності від обертів, воно або висувається, або засувається. Тобто такий лінійний актуатор. Кому цікаво позаліпати, як я робив 3D-модельку, то далі саме під музику, як я роблю цю 3D-модельку. А так, то не забувайте підписуватися, ставити лайки, натискати на дзвіночок. І головне, пишіть свої коментарі. Мені цікава ваша думка, як вам ця ідея. Дякую за увагу. Якщо що, бувайте, почуємося в наступних відео.